Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі «Файного ранку» новини. Цієї ночі у Тернополі 73 рази викликали швидку допомогу. За добу 228 разів. Надзвичайних випадків не траплялося, каже старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Госпіталізували у Тернополі цієї ночі 21 особу. Загалом в області за добу до лікарів швидкої зверталися 436 разів. За добу у Тернополі народилося 17 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 3 хлопчики і 5 дівчаток. Про це нам повідомила чергова медсестра Ольга Дубель. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилося 9 діток, 6 дівчаток і 3 хлопчики. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Тетяна Киренька. Відзнаками Міністерства оборони України вчора нагородили 3 тернопільських лікарів, які у складі 1-го добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова надавали медичну допомогу в зоні проведення бойових дій, а також прифронтових лікарнях. Нагородження відбулось в актовій залі Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Нагороджують лікаря-анестезіолога Тернопільської лікарні швидкої допомоги Сергія Заячківського. Перший раз на схід України я попав в якості військового медика, коли був мобілізований у 2015 році у лави Збройних сил України. Проходив службу в 66-му військовому мобільному госпіталі в Красноармійську у якості лікаря-анестезіолога. Закінчив службу, повернувся назад працювати в лікарню. І після того, в 2017 році, коли зайшла мова про добровольчий мобільний шпиталь, ми з Едуардом Валерійовичем Ромазюком записалися в його члени і добровольцями і поїхали на ротацію, на місячну ротацію в Донецьку область, де ми проходили. Вірніше, надавали допомогу військовослужбовцям, як пораненим, так і звичайно хворим, і також місцевому населенню. На цих кадрах ви бачите, як відзнаку вручають хірургу Тернопільської лікарні швидкої допомоги Едуарду Ремезюку. Він також отримав відзнаку за свого сина, стоматолога Артура Ремезюка, який зараз перебуває на сході України. Під час третьої хвилі мобілізації 13 місяців служив мобілізованим в 66-му мобільному госпіталі лікарем-хірургом. Це 13 місяців і 2 місяці в зоні АТО у складі 1-го добровольчого медичного шпиталю. 15 місяців. Син Ремезюк Артур Едуардович, лікар-стоматолог, закінчив інтернатуру стоматології і зараз уже третій раз знаходиться в ротації в зоні АТО у складі 1-го добровольчого медичного шпиталю в одній із бригад наших Збройних сил України на лінії фронту зараз знаходиться, надає медичну допомогу. Відзнаки медикам вручив співзасновник 1-го добровольчого шпиталю імені Миколи Пирогова Геннадій Друзенко. Військових медиків, які на сьогодні краще оплачувані, якби більш забезпечені, не вистачає в зоні проведення операції об'єднаних сил більше 1000 медиків. Причому це за інформацією безпосередньо головнокомандувача Збройних сил генерала армії Муженка. В цій ситуації ПДМШ є великою допомогою, оскільки не просто заповнює частково ці вакансії, але привозить туди найбільш мотивованих лікарів. Сьогодні ми нагороджували 2 з них і 3-го заочно. Список у нас близько 50 осіб, тобто і певні ми нагородили на фронті, коли я приїжджав, вручили, точніше, нагороди. А так є нагоди, от з такими презентаціями, нагородженнями, їздимо по містах України, буквально наприкінці минулого тижня були в Луцьку, були в Рівному, сьогодні дійшла черга до Тернополя, далі буде Львів, Франківськ, Ужгород, інші міста. Анастасія Чичко, Юрій Багрій, новини.
Зазначу, перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова – це не урядовий проект із залучення цивільних медиків до надання медичної допомоги в зоні проведення операції об'єднаних сил. Працює на підставі меморандуму між Міністерством охорони здоров'я, Міністерством оборони України і Генеральним штабом Збройних сил від 5 лютого 2016 року. Про це нам повідомив співзасновник шпиталю Геннадій Друзенко. За його словами, за період існування шпиталю лікарі надали допомогу більш як 40 тисячам пацієнтів у Донецькій та Луганській областях. На цьому у мене все. З новинами чекатиму вас уже за півгодини.